кучу миллиардов денег на создание такой системы. Пульт включаешь и зажимаешь. Я в 81-му році... Особливо на цій ділянці ми знаходимося приблизно 15 кілометрів від самого Донецька. Зараз зупинилися всі. По таких причинах. Перше, ви бачите весняно-зимня, значить, ця болото. Неможливо рухатися. Друге, накопичення сил, як з тої сторони, так і з цієї сторони. Тому десь ще з місяць ми будемо на цих позиціях і одне одного оце шкулити цими пострілами і так далі. Це я все бачив, як мав бажання вчора. Опа! Ага, блядь, заебісь. 18. Володимир. Настроєні на перемогу, тільки на перемогу. Мої хлопці, вони взагалі красавчики. Люба погода, дощ, болото, сніг. Немає різниці. Є робота, значить треба відпрацювати. Дають ціль, її треба знищити по-любому. Тільки так і більш по-другому ніяк. Барсук? Казав, що пісню десь співав барсук. Та я бачу. Бачиш, їбо. Вигнали. Ні, нахуя. Що, що? А, тоді є. Без клопочка залишить.